Вже семеро людей приєдналися до голодування адвокатки родин Небесної Сотні Євгенії Закаревської. Про це вона написала у своєму так званому щоденнику «Схуднення» у Фейсбуці. Напередодні під Верховну Раду на акцію підтримки адвокатки вийшли небайдужі. З собою принесли пляшки води, які символізували їжу Закаревської. Сама ж Євгенія Закаревська також написала, що зустрілась з прем'єр-міністром Олексієм Гончаруком та обговорила з ним справи Майдану. За її словами, за найкращим сценарієм розслідування поновиться вже наступного року. В управлінні ДБР планують збільшити чисельність слідчих. Зараз там лише 25 штатних одиниць. Це мізер. Має бути 60-70. Завтра нібито комітет має розглянути це питання. У найкращому випадку слідство почнеться у другій половині січня. Це дуже велика прірва. Нагадаємо, адвокатка родин Небесної Сотні Євгенія Закаревська вирішила голодуванням протестувати проти припинення розслідування справ Майдану. Законопроект, який не встигли розглянути нардепи у Верховній Раді, включає в себе поправку до закону про ДБР, а конкретно те, щоб службовці, які займалися справами Майдану у відомстві Генпрокуратури, продовжили працювати над ними і в ДБР. Нагадаємо, що з 20 листопада Генпрокуратура втратила право розслідувати кримінальні провадження, і справи Майдану перейшли до Державного бюро розслідувань. Та от поки призупинено їх щонайменше до 3 грудня. Саме в цей день нардепи мають повернутися до розгляду законопроекту про ДБР.